Завдання для учасників конкурсу привезли із Києва представники Інституту модернізації змісту освіти Міністерства освіти й науки України. О 9-й годині розкриті всі завдання саме для виконання творчих робіт для дітей від 5 по 11 клас, для студентів, учнів професійно-технічних навчальних закладів, для студентів вищих навчальних закладів гуманітарних і негуманітарного профілю. Я вже в другий раз в Тернополі, то минулого разу у нас дуже багато було якраз стипендіатів президента України, тому завдання, думаю, що не дуже складні, тому діти виграють і саме Тернопільська область завжди йде попереду. Конкурсанти кажуть, хвилюються, але усі сподіваються на перемогу, адже кожен готувався ретельно. Зараз дуже хвилююся, готувалася довго і старалася якомога більше перечитувати творів різних, перечитувати творчість Шевченка. Шевченко для мене – це єдиний патріот, який справді любив свою землю. Чесно кажучи, нам повідомили про конкурс майже перед ним. Майже, що ми встигаємо, ми готувалися до обласного і ми готувалися до всеукраїнського. Ми найбільше готуємося в ніч перед конкурсом. Ми сідаємо всі разом дружно з нашого району, коли поселяємо, сідаємо всі разом дружно і повторюємо все, що ми знаємо. Таке відчуття страшно, але водночас і приємно брати участь в такому чудовому конкурсі. Цей конкурс вважається одним із найпрестижніших мовно-літературних конкурсів. От що для вас означає брати в ньому участь? Ну, по-перше, рости на сходинку вперед, бути, любити, означає, що любити рідний край, свою рідну мову. І також, адже Шевченко, він один із таких найбільших геніїв українського народу, духовний наставник, символ нації. Загалом участь у міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка цьогоріч бере українська молодь у 14 країнах світу. Освітяни Тернопільщини зауважують, що цей конкурс популяризує українську мову. Сьогодні точиться дуже багато перипетій щодо закону про освіту і, власне, мовного питання. Наші діти знають мову, наші діти хочуть її вивчати, і ми маємо дати можливість, щоб вони реалізовувалися там, де вони мають найглибші знання. І недаремно цей конкурс носить ім'я Тараса Шевченка. Результати конкурсу оголосять щонайшвидше за місяць. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.